Чергові злочини окупантів на Донбасі. Цивільні об'єкти знову під ворожим вогнем. Росія атакує сирійські Ідліб, водночас блокує надання країні гуманітарної допомоги. Елементарні правила піротехнічної безпеки. Як зустріти Новий рік і не вскочити в халепу? Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Скайп-конференція тристоронньої контактної групи щодо обміну заручниками запланована на сьогодні. Про це повідомила прес-секретар представника України в ТКГ Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Ці перемовини планували на п'ятницю, але представники ОРДЛО відмовилися. Раніше міністр закордонних справ Вадим Пристайко заявив, що списки ще не затверджені, бо українська сторона прагне повернути максимальну кількість людей. Крім того, процес обміну затримується і через те, що частина полонених відмовляється повертатися на окуповані території ОРДЛО. Наступне засідання групи у Мінську заплановане на середину січня. Тим часом на фронті не спадає напруга. Напередодні під час ворожого обстрілу один військовослужбовець загинув, ще одного поранено. Минулої доби окупанти 8 разів порушували режим тиші. У штабі знову фіксують мінометні обстріли. Бойовики били із забороненої зброї поблизу Новгородського на півночі Донеччини. На інших ділянках вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Під ворожий вогонь потрапили оборонці Красногорівки, Кримського, Новолуганського та Пісків. Під ворожий обстріл потрапляє мирне населення. Поблизу селища Хутір-Вільний на Луганщині бойовики застосували міномети 82-го калібру. Міна пошкодила будинок місцевої жительки. Військові кажуть, такі вибухи тут не поодинокі. Окупанти постійно намагаються спровокувати українських бійців на вогонь у відповідь. Села постійно обстрілюють з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Чую, посипалось, поторохтіло, у хаті теж ж таке. Пряме попадання у кришу перший раз, а взагалі по двору було і не один раз. Апеляцію захисту Андрія Антоненка у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета сьогодні слухатимуть у Київському апеляційному суді. Засідання заплановане на 13:20. Нагадаємо, оскарження мали розглянути ще 19 грудня. Однак сторона обвинувачення перенесла його, мовляв, не встигають ознайомитись з матеріалами справи. Завтра має відбутися апеляційне засідання і щодо іншої підозрюваної Юлії Кузьменко. Її скаргу також мали розглянути у п'ятницю, але на засідання не з'явився прокурор. Кузьменко тоді заявила, що залишатиметься на лаві підсудних. Силовики мусили штурмувати приміщення, аби повернути Кузьменко до СІЗО. Пожежа у психоневрологічному інтернаті у Старобільську на Луганщині. 4 людей загинули, ще 3 ушпиталили. Про це повідомили в поліцію Луганської області. Зайнялося в одній з палат 1-го корпусу. Людей евакуювали і за 2 години пожежу загасили. У поліції розпочали кримінальне провадження за статтями порушення вимог пожежної безпеки та службова недбалість. В Україні відбулися вибори до об'єднаних територіальних громад. У 24-3 регіонах обирали депутатів місцевих рад, а також сільських, селищних та міських голів. У 86 ОТГ вибори провели вперше. Загалом працювали майже 600 дільниць. За даними ЦВК, голосування відбулися у штатному режимі. Як розповіли в поліції, загалом надійшло 45 повідомлень про порушення виборчого законодавства. Здебільшого вони стосувалися можливої незаконної агітації та фальсифікації документів. Турецькі та російські сили потужнили бомбардування сирійської провінції Ідліб. Напередодні внаслідок авіанальоту загинуло щонайменше 7 цивільних. Десятки постраждали. За повідомленням сирійських правозахисників, майже 25 тисяч жителів провінції покинули свої домівки та рушили в бік Туреччини. Ця країна вже прихистила близько 4 мільйонів біженців із Сирії. Це найбільша спільнота переселенців у світі. І за попередніми підрахунками, потенційними шукачами притулку в Анкарі є ще 3 мільйони сирійців. Тим часом на новий потік мігрантів із Сирії вже відреагував президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він заявив, що Анкара не має наміру з цим миритися. Щоб розв'язати цю проблему, Туреччина планує направити делегацію до Москви. Нагадаю, торік у вересні Туреччина та Росія домовилися перетворити Ідліб на зону деескалації. Втім,
Режим припинення вогню там постійно порушують. Уже загинули понад 1000 мирних жителів. Люди масово мігрують до Туреччини та Європейського Союзу. Міністр закордонних справ Канади Франсуа Філіп Шампань розкритикував позицію Китаю та Росії щодо допомоги Сирії. Нагадаю, минулого тижня на засіданні Ради безпеки ООН Китай та Росія – єдині країни, які заблокували документ, що передбачав постачання гуманітарних вантажів з Сирії впродовж року. За словами Шампаня, таке рішення завадить мільйонам сирійців отримати необхідніше. Також дипломат нагадав, що Канада пообіцяла виділити Сирії більше мільярда доларів. Щонайменше 51 особа постраждала, частина з них перебуває у критичному стані внаслідок масштабної ДТП у штаті Вірджинія, США. Там зіткнулися понад 60 автомобілів. Розтрощені автівки перекрили обидва боки магістралі між штатами. Надзвичайники буквально перестрибували дахами автівок, щоб визволити потерпілих із залізної пастки. За даними поліції, трощу спричинив туман та ожеледиця на дорозі. Нині рух автомагістралі відновили. Стрілянина на поминках у Чикаго. 13 людей поранені. Гості зібралися вшанувати пам'ять загиблого приятеля у будинку у південному районі міста. Втім, розмови переросли у сварку, а потім опоненти взялися до зброї. Перелякані люди вискочили на вулицю, стріляли і там. Поліція заарештувала підозрюваних. Тепер з'ясовує всі обставини. Нині ми маємо 13 постраждалих у віці від 16 до 48 років. Четверо у критичному стані. Це інцидент – наслідок сварки під час застілля. Під слідством – двоє осіб. Один чоловік, що тримав зброю. Та ще один, ймовірно, причетний до стрілянини. Він також поранений. У Європі вже 9 загиблих від штормів Ельза і Фабіан. За останніми даними, двоє загинули у Португалії, 7 в Іспанії. Останній від стихії потерпів рибалка з Каталонії. Його змило хвилею море. У постраждалих регіонах перекриті дороги, підтоплені будівлі та частково скасовані залізничні та повітряні рейси. Також там без світла залишаються понад 110 тисяч будинків. Кількість загиблих внаслідок виверження вулкана на новозеландському острові Вайт-Айленд зросла до 19 осіб. Одна людина померла в лікарні Окленда. Ще двох досі вважають зниклими безвісті. Нині у шпиталях залишається 14 постраждалих внаслідок виверження. 10 з них перебувають у тяжкому стані. Нагадаю, вулкан на острові Вайт-Айленд активізувався 2 тижні тому. На той час там перебували 47 туристів. Майже половину встигли евакуювати. Туреччина береться за будівництво століття. Найближчим часом Анкара оголосить тендер на спорудження каналу Стамбул, що з'єднує Мармурове і Чорне моря. Про це оголосив президент країни Реджеп Таїп Ердоган. Альтернативний шлях має розвантажити протоку Босфор та допомогти Туреччині довести експорт до півтрильйона доларів. Протяжність водної артерії становитиме 43 кілометри. В обіч каналу мають звести 2 нових міста. У Хорватії відбулися президентські вибори. За даними Державної виборчої комісії, яка підрахувала вже 99% голосів, лідирує соціал-демократ, колишній прем'єр-міністр Хорватії Зоран Миланович. За нього віддали свої голоси майже 30% виборців. Найближчий конкурент Милановича – чинна президентка Хорватії Колінда Грабар-Кітарович. Вона здобула майже 27%. Оскільки жоден із кандидатів не набрав більше половини голосів, другий тур президентських виборів у Хорватії відбудеться 5 січня наступного року. У Парижі помер відомий французький модельєр Еммануель Унгаро. Йому було 86 років. У 80-х роках Унгаро був хедлайнером модних показів. Його вбрання носили Жаклін Кеннеді, Катрін Деньов та Ізабель Анжані. Перчинка дизайнера, що принесла йому світову славу, це використання яскравих кольорів, драпувань і тканин із принтами. Від справ Унгаро відійшов 2004-го.
Німецьке містечко Трайберг стало магнітом для іноземних туристів. Три століття тамтешні майстри справляються неповторними годинниками із зозулями. А нині запроваджують нові тренди в старовинному мистецтві. Як саме та для чого гості купують вінтажні годинники, знає Ольга Жидецька. Такі звуки наповнюють невеличку майстерню в Трайбергу цілісінький день. От уже 125 років її господарі, сім'я Гаас, виготовляє тут різноманітні дзигарі з неодмінним атрибутом – зозулькою. Робота складна і копітка. Правильно підігнати і зібрати детальки, налаштувати механізм, щоб точно показував час, навчити пташку дзвінку і вчасно співати. Спадкоємець династії годинникарів Інгольф Гаас розповідає, виживати і добре продаватися його вінтажним виробам допомагають давні секрети майстрів і сучасна творча думка. Адже вигаданий ним новітній дизайн в рази підвищив попит на продукцію. І тепер це одна з місцевих родзинок. Дехто навіть називає мене пан годинник із зозулею, бо я завжди жартую, що моє серце стукає ку-ку. Я обожнюю свою справу. Народився в ній, люблю її, вкладаю душу в кожний виріб. Як на мене, ці годинники мають свою родзинку і не підвладні часу. Мені подобається творчість, тож я вкладаю в її у своє ремесло. Таких виробництв у Трайбергу ціла вулиця. Саме завдяки їм невеличке містечко таке відоме серед туристів. До нас у Трайберг приїжджає багато гостей з усього світу – з Північної та Південної Америки, Австралії, Азії. І ми пересилаємо ці годинники на всі континенти, навіть якщо вони завеликі, щоб переправляти їх літаком. І справді, відвідувачів у майже сотні місцевих годинникових крамниць не бракує. Вони зацікавлено оглядають вироби, що нібито виринули у 21 століття з минулого. Я приїхав сюди з Італії, щоб купити годинники для своєї доньки. Вони такі художні і дуже оригінальні. Мені подобається різьба. Це унікальне мистецтво. За ним стоїть багата історія. У давнину дозволити собі такого годинника могли тільки заможні люди. І нині ручні вироби трайберських майстрів не дешеві. Подекуди вартість оригінального дзигаря сягає кількадесят тисяч євро. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. Понад 3 тисячі іграшкових солдатиків вишикувалися у вітринах музею Палац інвалідів у Парижі. Виставка показує найславетніші сторінки минувшини французького війська від середньовіччя до Другої світової війни. Над кожним маленьким персонажем працювали художники, щоб забезпечити історичну достовірність, а також реалістичність іграшкових батальних сцен. Музейники кажуть, у передріздвяний період навмисно влаштували таку грайливу виставку. Так хочуть заохотити і дітей, і дорослих до вивчення військової історії. Австралійські вогнеборці піклуються про коал, як про власних дітей. На півдні країни пожежники гасили чергове займання, аж раптом помітили знесилену коалу, що виходила з кущів. Один з надзвичайників дістав пляшку з водою та почав поїти звірятку. Коала швидко зорієнтувалася і попросила ще провізії. Зустріти новорічні свята і не вскочити в халепу. За статистикою, саме в цей період року стається найбільше травм і пожеж. Тож, яких елементарних правил слід дотримуватись, розкаже Сергій Бордюжа. Яскраві фейерверки дарують нам позитивні емоції, але часом вони можуть спричинити справжнє лихо, кажуть рятувальники. Вони можуть залетіти як і в вікно, як і на дерево, так ще на чердачні конструкції якихось приміщень. Також може поцілити і в людину. В минулому році у нас було 2 травмованих від використання піротехнічних виробів. Примусово це опіки рук, обличчя. Іноді бувають гірші наслідки, це і відірвані фаланги пальців. Аби такого не трапилось, піротехніки радять не лише дотримуватись техніки безпеки при запускові салютів, а й уникати фальсифікату. Не купувати фейерверки на стихійних ринках та уважно дивитись на терміни їхньої придатності. Оце придбав на ринку. І гадаю, що рятувальники мені зможуть відповісти, чи можна це використовувати, чи ні. А ну, дідусю, давайте я надам методичні рекомендації.
Театралізований передноворічний інструктаж запорізькі рятувальники проводять щороку. Кілька хвилин і фахівці виносять свій вердикт. Ми не знаємо, як може відреагувати даний виріб. Він може взагалі не спрацювати, а може спрацювати і буде вибух, направлений поток вибуху буде направлений не від людини, а в сторону людини. Тим же самим він може надати якісь зовнішні пошкодження, травмувати людину. Наглядно демонструють рятувальники і як може запалати новорічна ялинка, якщо біля неї бавитись з вогнем. Наприклад, влаштувати фаєр-шоу. Згорає така красуня менше, ніж за хвилину. Тому про всяк випадок радять тримати під рукою вогнегасник. Ялинку радять не ставити біля електричних обігрівачів та закликають бути обережними з гірляндами. Якщо ж біда усе ж таки трапилась, головне не панікувати. В першу чергу відключити від електромережі, а потім цупкою плотною тканиною накинути на осередок пожежі, щоб загасити дану пожежу. А ще терміново набрати 101. Рятувальники запевняють, під час новорічних свят працюватимуть в посиленому режимі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Ялинка в подарунок. У Дніпрі багатодітні матері, малозабезпечені, пенсіонери та інваліди можуть отримати різдвяне дерево задарма. Як і де? Відповіді знає Олена Мандалюк. Продавцям на цьому торговельному майданчику і посміхаються, і обіймають їх, адже ялинки тут роздають за спасибі. Про акцію пані Валентина дізналася від подруги. Маленькі такі. Маленькою, маленькою. Мені більшої не треба. Я одна. Пахне. У Олени троє дітей, зізнається, сімейний бюджет не дозволяє придбати велику та пишну ялинку, тому придивляється до менших. Обравши ж красуню, отримали її безкоштовно. Така щедрість жінку здивувала. Безплатно даємо ялинки. Ви не знали? Ні. Ось безплатно. Так візьміть тоді ось таку покрасуню. Дуже удивительно. Ну, це зараз дуже рідко, щоб якісь предоставлялись безплатні речі. Тим більше, ну, да, многодітна, спасибо большое за те, що многодітним таке предоставляється. Акцію «Ялинку за спасибі» у Дніпрі започаткували ще торік. Роздавали їх лише в одному місці. Вже сьогодні у чотирьох районах міста багатодітні матері, малозабезпечені пенсіонери та інваліди можуть отримати безкоштовно новорічні деревця. Для акції спеціально закупили сотні ялинок висотою близько метра, майже на 10 тисяч гривень. Сортируємо, щоб чоловік йшов доволі. Хоча б з такою в банку поставив вдома, і у нього стояла ялка на його. Небайдужі закликають долучатися до добрих справ. Хотел обратиться ко всем предпринимателям, кто занимается в парках, там у них там сладкая вата, там какие-то аттракционы, чтобы они тоже проводили такие акции. Это для них вообще ничего не стоит, да, там накрутить ту вату или дать прокатнуться или попрыгать на батуте. Ялинки ж за спасибі роздаватимуть до 31 грудня. Олена Модалюк, Євген Беленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. А у Почаєві з нагоди різдвяних та новорічних свят для діток із соціально незахищених родин організували концерт частування та передали подарунки від Святого Миколая. Як минуло дійство, розкажуть мої колеги. Три сотні дітей разом з батьками приїхали до Почаївського будинку культури з різних куточків Тернопільщини на запрошення обласної єпархії УПЦ. До Дня Святого Миколая для них підготували святковий концерт і виставу. Дуже приємно, що організовуються такі для дітей, тому що не всі мають можливості, батьки, я маю на увазі, щоб дітям подарувати якийсь такий настрій святковий. А це якась така часточка віри, часточка чуда. Серед маленьких глядачів – ті, хто найбільше потребує свята. Багатодітні родини, діти ветеранів АТО та сироти. Олексійко на свято приїхав з мамою і хоча добре ще не говорить, та про чудотворця вже чув. Запросили нас на цей концерт в зв'язку в тому, що чоловік служив в АТО. Мій син Олексій, який виріс без тата, вся дочка. Свято для дітей, хай подивляться діти і будуть дивитися, радіти я. Миколая, каже, Миколая хочу побачити. Багатодітні сім'ї, ця батьківська увага і любов, вона також вже на всіх потрошки, можливо, недостатньо. Особливо так би подяка учасникам АТО, цим діточкам за мужність їхніх батьків, що це такі найбільші верстви дітей, які думаємо, що вони
найбільше і потребують цієї радості Святого Миколая. Понад годину малечу розважали артисти. Далі діти гуртом вирушили до лаври на смачний обід. Звідти щасливі та ситі попрямували до Троїцького собору, де їм вручили гостинці. Миколай просто. А що він робить? Роздає подарунки. Ти отримав від Миколайка подарунок? Так. Діти – саме головне наше багатство і для батьків, і для церкви. Тому їм треба передати все найкраще, що в нас є. А православні традиції, милосердя, любові, доброчинства є досить важливими. Я думаю, що це для дітей надовго запам'ятається, можливо, на все життя. І вони будуть подібним до святителя Миколая і берегти наші традиції. У Тернопільській єпархії, кажуть, такі соціальні акції до Дня Святого Миколая планують зробити традиційними. І наступного року запросити на них ще більше малечі. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. Костюмований новорічний парад напередодні відбувся у столиці. Близько тисячі учасників пройшли вулицями Києва під звуки оркестру та із запальними танцями. Організатори сподіваються, що таке дійство стане традиційним. Катерина Сривкова розкаже більше. Сніговики, ялинки, ходулісти та ельфи крокують столичною бруківкою під звуки оркестру. І все це під дощем. Утім, ані учасникам, ані глядачам погода настрою не зіпсувала. Шикарно, ребенок в захваті, я теж. Прикольно. Якби ще снігу трошки. А ми дуже чекаємо ведмедів взагалі. Бо ми бачили, десь там пробігали такі класні, великі. О, напевно, вже йдуть. Ця святкова новорічна хода зрежисована. Майже усі учасники – танцюристи, музиканти або майстри циркового мистецтва. В Україні парад провели вперше, однак ідея не нова. Ми знаємо круті новорічні паради в Лондоні, в Нью-Йорку. Були ночі підготовки, ми працювали просто круглодобово. Це готувалося близько 9 місяців, можна сказати, дитина в нас народилася. Ось і буде тепер подарунок для Києва. Данило – головний хореограф дійства. Каже, для танцюристів найважливіше було навчитися імпровізувати на очах у глядачів. Нужно принимать решение здесь и сейчас, потому что все может меняться в любую секунду, и нужно быстро приноровиться для того, чтобы все могли в разные стороны двигаться, двигаться под любую музыку, под разную музыку и без музыки. Ну, работали над всем, над рисунками, над фіналом, над тим, щоб це все красиво, все сочеталось. Загалом у заході взяли участь близько тисячі людей. Проте Марина впевнена, це тільки початок. З огляду на активність людей, які ще не призвичайні, так, які це бачать вперше, то мені здається, що ця ідея і ця традиція варта уваги. І людям хочеться подарувати трошки свята. І головна мета – показати людям, що створювати настрій і святкувати можна незалежно від зовнішніх обставин. Тобто, чи падає дощ, чи відсутній сніг, чи немає погоди. Все залежить тільки від тебе. Організатори планують зробити дійство щорічним. Сподіваються, що костюмована новорічна хода стане доброю традицією. Катерина Сривкова, Сергій Єрьомінко. Новини, телеканал Інтер. Санта-Клауси з хоботами привітали школярів з різдвяними святами у тайському місті Аютхая. На подвір'ї однієї зі шкіл чотири слони в шапочках з помпонами та в яскраво-червоних костюмах бавили малечу. Велетні демонстрували дітлахам акробатичні вміння, потім частували малят солодощами. Фінальним перформансом свята стала імпровізована ялинка зі слонами. За словами шкільної адміністрації, таке дійство влаштовують тут 15 років поспіль. Мені здається, що я маю багато друзів. Слоники такі милі, вони частують нас та граються. Ми влаштовуємо цей захід 15 років. Хочемо, щоб наші учні мали більше друзів та святковий настрій. Слони нам у цьому неабияк допомагають. Покращити смак шампанського музикою. Такий рецепт пропонує французький винороб. У його погребах пляшки зі шляхетним напоєм визривають під не менш шляхетну класику. До репертуару для найкращого ігристу увійшли твори Бетховена, Моцарта та Вівальді. Музика лунає цілодобово 8 років поспіль. За цей час господар та завзятий меломан визначив, гучні звуки та баси електрогітари шампанському шкодять, а от витончені та спокійні мелодії навпаки.
Музика здатна впливати на структуру білків та амінокислот, які містяться в дріжджах, а також стимулює та прискорює взаємодію всіх компонентів. У мене поки що немає точних доказів. Але я вважаю так, раз музика приносить користь мені, то й на шампанське вона діє сприятливо. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і до зустрічі завтра на Інтері.